Діти разом з дорослими не можуть бути осторонь страшних подій в Україні. І постійно готують або пісні, або вокальні партії. Сьогодні до нашої студії ми запросили дівчат, які створили кліп. І якраз з учасниками вокальної студії ми поговоримо. Це засновниця, керівниця вокальної студії Діана Мірошніченко і Ніколіна Бартулович, вокалістка. Дівчата, які знають, як створюються такі роботи, які через себе пропускають усе, що відбувається зараз в Україні. І ось ви якраз ті люди, які не байдужі і які все хочуть зробити для того, щоб Україна якомога швидше перемогла і отримала той наш заповітний статус незалежної, вільної, сильної держави. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо говорити про ту роботу, яку вам вдалося зробити. Це вже не одна робота, у вас їх декілька було. Сьогодні поговоримо про створення одного з кліпів. Це музичний такий твір. І я думаю, що, Діана, ви нам почнете розповідати про те, як створювався цей кліп, чому саме ви вирішили це робити. І зараз багато, до речі, вокальних студій, мистецьких студій намагаються щось зробити для того, щоб підняти Україну у світовому баченні, в очах усього світового суспільства. Так, ну ще я так почну трішки здалеку, бо ще на початку війни, коли почалась війна, багато моїх учнів, вони виїхали за кордон, люди покидали країну, бо розуміли, ну не розуміли взагалі, що буде відбуватися в країні. Але потім вже десь ближче до травня місяця, ну в лютому почалась війна, ближче до травня місяця до мене почали приходити діти з Маріуполя, з Харкова. І тоді ну діти почали приходити з більш таких ну жорстких територій, де вже ну дуже була повна масштабна війна. І коли діти почали до мене приходити, вони мене дуже надихали, і батьки, що треба якось працювати, щось робити для нашого творчого доробку так, нашої країни. І ми вирішили з батьками та з дітьми створити такий кліп на пісню «Ми з України». Ця робота вийшла у вас. Ви участю усього колективу це зробили? Чи це були вибрані вокалісти, які могли приймати участь? Ні, це приймали участь всі діти студії. Ну, у нас є два кліпи. В цьому кліпі приймали участь дітки від 6 років. І вони в цьому кліпі приймали участь. Також з нами працювали звукорежисер Чайка Володимир і відеограф Романенко Олександр. Угу. Ми зараз бачимо цей кліп, бачимо, як він виглядає. Ну, розкажете про нього, мабуть, як створювали ви цю роботу, Діано. Що потрібно було для того, щоб зібрати дітей, щоб вони були вмотивовані в першу чергу, щоб вони розуміли, для чого вони зібралися і що саме потрібно їм робити? В цьому кліпі діти, ну, коли я взагалі розповідала про цю ідею, мене дуже підтримали діти, я їм розказувала, що нам треба зняти якийсь кліп, який буде підтримувати український народ, який буде давати дорослим якусь, ну, більше таку, знаєте, як жажду звільнити нашу країну від ворогів. І діти, вони дуже так, ну, знаєте, з такою радістю казали так, коли ну, потім ми почали до цього всього батьків приурочувати, щоб батьки нам допомагали. Ну і завдяки батькам ми це все зробили. А батьки як допомагали? Це ж треба було костюми, мабуть, готувати, дітей готувати. Батьки готували костюми, там в нас було можна по кліпу теж подивитися, там у всіх білі кросівки, вишиванки, там футболки студії якісь. Ось, і нам дуже допомогла. В нас була проблема така з тим, що ми не могли знайти майданчик, де нам знімати цей кліп, щоб це було дуже гарно, щоб ми могли показати нашу країну з дуже гарної сторони краси, так, наше місто Дніпро. І нам дуже допомогла мама Ніколіни, вона знайшла нам майданчик, де ми знімали. І от... А де знімали? Ну, так, може, не будемо називати, але знакове місто. Ну, так, я думаю, всі впізнають по відео. Ми бачимо зараз світлини, це вже бекстейдж, це вже ті роботи, де можна побачити, як саме відбувалася підготовка. І ось тут бачимо, як ви записували. Так, ми записувались, так. Да. Окремо кожну дитину записували? Так, ми записували кожну дитину окремо. Ось студія, ми в ній дуже давно працюємо, нам дуже подобається з професійної точки зору, як там все роблять.
А скажи, будь ласка, Ніколіно, як тобі працювалося? Чи хотілося чогось свого додати особливого? Може, авторський якийсь підхід внести? Ну, мені дуже сподобалось зніматися в цьому кліпі. Він мене теж надихнув якось підтримувати Україну, щось робити. І мені дуже сподобалось. А ти виконувала свою частинку твору, так? Так. Як твій голос називається? Як звучить твій голос? Ми сьогодні почуємо, мабуть, так. Уривочок. Так. Діано, і ви розкладаєте за голосовими партіями роботу вашу? Чи це таке хорове мистецтво усіх дітей, і ви вже дивитесь, кого куди поставити на приспів чи на виконання куплету? Ну, я вам можу так сказати. В мене студія, вона більш розрахована на сольні виступи. Я працюю з дітьми, як з сольними виконавцями. І в кліпі можна побачити те, що там є для кожної дитини виділено по дві строчки, щоб кожна дитина могла виразитися в цьому кліпі, показати себе. І в кожної дитини індивідуальний голос, індивідуальний тембр. В приспіві ми трішки там по партіям все розкладали, але в основному всі діти, вони сольні виконавці в нашій студії. Яка тематика тих сольних партій, які тобі довелося виконувати, Ніколіно? Скажи. Така тематика перемоги, налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила. Це ти таке співаєш. Так. І тобі ж треба, мабуть, характером показати емоційно, як так. ти переживаєш ці рядки. Що ти для того робила, щоб це звучало, щоб люди, які тебе будуть слухати і які будуть бачити тебе, щоб вони повірили в щирість твого виконання? Не знаю, я просто була собою і співала від всього серця. Тобі хтось допомагав із дорослих, чи ти сама відчуваєш і сама можеш передати те, що тобі потрібно? Я сама можу це передати, тому що я все бачу, що происходить в країні, і я можу передати зміст. Чи хотіла би ти в майбутньому також брати участь у таких роботах? А можливо, ти хотіла би додати щось свого? Можливо, щось затанцювати, адже є діти, які вміють і танцювати, і співати, і можуть ще також доповнити, мабуть, роботу, щоб це вже було схоже на фільм, наприклад. Ну, в нашій студії взагалі працює хореограф і викладач з акторської майстерності. В цьому кліпі також приймала участь наш хореограф, яка нам поставила рухи там спільні якісь, щоб діти гарно виглядали в кліпі. Тобто ви все це разом можете зробити, і це ж зараз ми говоримо про одну пісню, а у вас іще є інша, да, і так. Ви також над нею працювали. Що то за робота? Розкажіть про неї трошки. Там, в тому кліпі, знімаються дітки маленькі, там дітки від 3 років до десь 5 років. І в цьому кліпі там була це така сольна пісня Тіни Кароль, з дітьми також ми взяли як цю ідею в неї. І в цьому кліпі Ніколіна в нас була замість Тіни Кароль. Доросла дівчинка. Так, доросла одна дівчинка була, ну і маленькі дітки. А тобі їх треба було підтримати, цих діток? Так, щоб вони не так переживали. Я хотіла їх підтримати і була як їх наставник. Так, вони дуже полюбили Ніколіно за час кліпу. Тобі все одно ж доводиться боротися з хвилюванням, особливо коли ти виходиш на сцену, коли ти співаєш, коли тобі потрібно передати якісь рухи. Як ти впоралась тоді, коли тобі потрібно було це зробити, і зробити це перший раз? Не знаю, я просто зібралася, спокійна була і випила води. Ніколіна вміє зібратися. Я їй дуже довіряю. Ми дуже часто їздимо на фестивалі з дітьми, виступаємо. Коли беремо якихось маленьких дітей, я завжди кажу: Ніколіна, ти за них відповідальна. Ну, вона їх виводить на сцену, там дуже старається, вона молодець. А Ніколіна, а тобі все ж на сцені подобається бути? Що ти відчуваєш, коли на тебе дивиться така велика кількість людей? Не знаю, мені дуже подобається виступати на сцені, і коли я виступаю на сцені, я відчуваю свободу, хочу і відкриваюся, співаю від цього серця.
А голосом як ти володієш? Тобі треба через повні груди співати чи животом співаєш? Розкажи такі секретики, можливо, хтось скористається. Ну, не знаю, у мене немає ніяких секретиків, я просто співаю, голос свій використовую. Ну, тебе навчила, мабуть, так, твоя... Так, Діана навчила мене. Діана, а як проходять ваші навчання і чого ви хотіли би більше дізнаватися від своїх учнів і на що ви звертаєте особливу увагу? Ну, для мене дуже важливо, коли заінтересовані батьки. Бо якщо заінтересовані батьки, вони будуть вкладатися в дитину. Ну, ми робимо такі, ну, як проекти великі, так, щоб діти могли реалізувати себе в цій творчості. І дуже багато ми їздимо на фестивалі, на концерти, є концерти-студії, є різні проекти, і, ну, щоб діти могли себе реалізувати, ми також це робимо. Угу. Але все ж, мабуть, не так просто навчити усіх дітей співати. Дехто приходить з талантом, а дехто взагалі не знає, як це співати. І, можливо, батьки не навчили, або вони не знають, як це робиться. То вам тоді доводиться все на себе брати. Так, ну, я вам можу так коротко відповісти. Вокал – це спорт. Це мишці, які треба тренувати. І ви це все робите. Постійно, мабуть, кожного дня потрібно співати. От як твій день починається? Ти вже бачиш себе вокалісткою в майбутньому? Так. І що ти для цього робиш? Як ти розспівуєшся? Я виконую спеціальні вправи для того, щоб підбадьорити голос, і він вже був готовий для співу. А сьогодні ти, коли до нас приходила, вже підбадьорювала голос? Ну, трішечки. У нас тут в студії, так? Перед тим, як ти вже знала, так, що будеш співати. Так, і в машині ще. А ще й в машині співала. Чудово. А то як, може зараз заспіваєш нам хоча б уривочок? Давайте. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Ось. Молодець. Ніколіна Бартулович сьогодні співала в нашій студії. Чудово. І ще коли, мабуть, є музичний супровід, то твій голос звучить ще, мабуть, краще. Так. А з ти... мікрофоном. Ось, ну так, і мікрофон, коли так. є. Але все ж тобі треба слухати добре музику і правильно вступити в той такт, який так. потрібен. А ти от за це ніколи не переживала, що можеш десь вступити не тоді, коли потрібно? Ні, я не переживаю, я просто себе підбадьорюю, що я все правильно зроблю і все виходить правильно на сцені. Дуже багато практики. І завдяки цій практиці ми дуже вдосконалюємо все у дітей. Дітям не завжди можна багато співати, щоб не перенавантажувати голосові зв'язки. І тому часто є рекомендації, особливо коли є перехідний вік у дівчаток та хлопчиків, то намагаються викладачі вокалу дати надмірну таку, надмірне навантаження, щоб вони багато не співали, щоб вони берегли свій голос. Ось які рекомендації є у вас, як у професіонала, як у людини, яка постійно займається вокалом, як потрібно розвивати свій голос? Коли у дитини проходить такий період мутації голосу, потрібно просто співати в доступному діапазоні, який на даний етап їй доступен, цей, ну, діапазон. А потім вже, коли пройде ця мутація, вже далі розвивати діапазон голосу. Але ж у кожного це, мабуть, свій період. В когось так. раніше, в когось пізніше. Як це зрозуміти, що у вас зараз проходять якраз ті періоди, коли треба трошки поберегтись? Є, по віку йде це все. У хлопчиків в определеному віці і у дівчат також. Ну, тобі ще, мабуть, рано про це думати, так? Так, в мене ще немає мутації. З голосом все добре, ну, і, але все одно ти ж не надриваєшся, коли співаєш. Ні.
співаєш так, щоб тобі було комфортно. Так. Правильно я розумію? А коли не комфортно, то я відразу говорю Діані. Так, ми все це проговорюємо. Я завжди кажу дітям, що треба співати так, щоб у вас нічого не боліло, щоб вам було все комфортно, і ви себе відчували комфортно в високих нотках та низьких нотках. Угу. Діано, ось багато дітей зараз хочуть навчитися співати. Вони розуміють, що буде перспектива в майбутньому, вони можуть брати участь у фестивалях, у конкурсах. Як у війну проходять такі фестивалі? Чи багато їх з'явилося зараз? Адже також складно, мабуть, переїхати до іншого міста, складно десь зібрати дітей, і тим більше постійні тривоги. Ось як ви берете участь у таких заходах, і наскільки це зараз можливо зробити так активно, як можна було зробити там декілька років тому, наприклад? Ми приймаємо участь в фестивалях в різних, но в більшості ми їздимо тільки в Дніпрі. Ми тільки їздили один раз з дітьми в Трускавець на фестивальний виїзд, але в основному в Дніпрі є бомбосховище. Завжди там, де відбуваються фестивалі, в різних ДК є бомбосховище. І, в принципі, фестивалі ми проводимо, як зазвичай. Зазвичай ми більше їздимо в фестивалі «Топфест». У нас в Дніпрі є. А чи можете ви сказати, що це допомагає дітям відчувати себе вже більш впевнено, коли вони проходять саме таку практику, коли вони можуть співати не лише серед свого кола людей, а коли вони виходять вже на велику сцену, коли є глядачі? Ось це, що це дає дітям? Це дає їм більше впевненості в собі, вийти із зони комфорту, із студії вийти і показати себе як особистість на сцені. Ось так. Ну, я вам бажаю вам успіхів, щоб кожна ваша робота приносила вам особисто задоволення і щоб вона мала і успіх, і те, що потрібно зараз для України. Це дуже важливо показати, що переживають діти, що вони відчувають, що вони хочуть донести усьому світові, щоб на нас звернули увагу, щоб подивилися і в своїх країнах не допускали того, що зараз відбувається в Україні. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, і хочеться побажати вам ще більшого натхнення для створення нових робіт. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.